Вітаю! Традиційно у цій порі на телеканалі «Вітя» «Віта» програма «На часі». І сьогодні ми спілкуємося не лише з гостем нашої студії, а й з гостем нашого міста. У нас у студії міський голова Львова Андрій Садовий. Пане Андрію, вітаю вас! Дай Боже всім здоров'я! Отож, дійсно, що привело вас до Вінниці сьогодні? Ну, перш за все, мені важливо бути в Вінниці після дуже довгої перерви. Останній раз я був ще років 10 тому назад. І мені приємно, що місто позитивно змінилося, що відчувається динаміка, дуже класні люди, місто стало набагато чистіше, хороший електротранспорт їздить. Якщо в такому напрямку Вінниця буде йти, то це буде такий добрий приклад для інших міст-сусідів. Ви знаєте, кажуть, Львів визнають як європейське місто. От ви сьогодні побували в Вінниці. Можна сказати, що Вінниця – це також європейське місто? Ви знаєте, міста є такими, якими є люди, які в них живуть. Якщо ми себе вважаємо європейцями, значить ми живемо в європейських містах. Якщо говорити, наприклад, про індустрії, так, IT, туризм, то тут, звичайно, в Вінниці ще треба багато попрацювати, але це все можливо. На світі горшки ліплять, і ми готові всіма добрими практиками, які має Львів, ділитися, щоб ви їх переймали. Так само будемо брати у вас добрі практики, бо насправді Львів і Вінниця – це якраз ті осередки, я би сказав, аномальності в нашій державі, де є дуже багато міст, так сказати, прибитих, тобто де є певна зневіра. А вам вдалося в Вінниці, знаєте, підняти оцей настрій дуже позитивно, тому це тішить. Вінниця зробила хороший крок вперед. Ну, говорите про те, що навіть ви б хотіли щось приймати в нашому місті. Що саме? Ну, Вінниця відома на весь світ, власне, дозвільним офісом, який ви зробили. Він відкритий, прозорий, і ви зробили це перші в Україні. Ми зробили трошки в іншому ракурсі, тому що в нас ратуша в центрі міста – це старовинна будівля, не можна так перелаштувати сам простір, а ви зробили відкритий простір, і це дуже великий плюс. І ви відкриті до змін. Я пам'ятаю, ще років 5-6 тому назад приїжджали вінничани, які працюють в міській раді Вінниці, переймали ті чи інші практики, ви їх впроваджуєте в життя. Це і в плані туризму, в плані інших речей. Тобто відкриті до знань. Знаєте, відкриті до чогось нового. А той, хто замикається і говорить, що все знає, все, на тому і закінчує свою кар'єру. Але я знаю також, що ви сьогодні зустрічалися з керівництвом нашого міста без присутності преси. Про що говорили, власне, за зачиненими дверима? Ми говорили про нові законопроекти, які хочуть в державі прийняти і які погіршать життя міст, в першу чергу Вінниці і Львова. Наприклад, соціальний захист. Він є міським і у вас, і в нас. Якщо його віддадуть під державне управління, це означає, що він втратить свою дієздатність, тому що, власне, в наших містах він дуже якісно працює. Хоча є приклади в інших містах, де він працює не дуже добре. Тому не можна в угоду більшості руйнувати це добре, що є. Говорили про нові трамваї. Як ви знаєте, Львів сьогодні на заводі «Електрон» випускає нові низькопідлогові трамваї найвищої світової якості. Вони би дуже пасували до Вінниці, до цих стареньких швейцарських. Якщо ще взяти нові українські, це було б дуже красиво. Тепер, що дійсно Вінниця, Львів – це два міста. Ну, ще згадаємо Євпаторію, три міста і Кривий Ріг. Так, де є вузька колія, однакова. Тобто, дійсно, оновлювати парк нам дуже важко. Навіть ми це робимо за кордоном. До речі, як наші два швейцарські трамваї, які ми кілька років, якщо не помиляюсь, 2 роки тому передали вашому місту. Ну, один, я знаю, є. А щось другий десь загубився по дорозі. Не може бути. Дуже якісно, добре їздить. Дякую вам. Дійсно, вже на зустрічі з вінничанами сьогодні ви говорили про можливість співпраці між містом Вінниці і містом Львовом. Є, можливо, вже якісь конкретні напрацювання? Тобто, в яких сферах, в яких галузях ви бачите цю співпрацю? Окрім, можливо, туристичної галузі. Та насправді, от сьогодні я відвідав підприємство, яке виробляє зброю. Вибачте мене, якщо Ізраїль закупляє тут комплектуючі і робить в себе взірці, якщо Казахстан закупляє зброю, власне, на вашому підприємстві, то чому це не робить українська армія? Ми постріляли з цієї зброї сьогодні, вона легка, там нема віддачі, вона є модерна. Це зброя 21-го століття. Особливо мене вражає високоточна зброя, яка конче необхідна для боротьби з терористами. А ви ж бачите, що сьогодні Росія веде проти України війну типу державний тероризм. Тому це дуже важливо, і я би хотів закупити
певну кількість озброєння для наших вояків, які служать сьогодні в зоні АТО. Ми це будемо робити, тому це одна співпраця. Співпраця в плані лобіювання наших інтересів, в плані місцевого самоврядування, тому що це стає дуже складно. Знаєте, от відбулося скільки часу, що новий уряд, змін поки що не зовсім є. Я розумію складності, які має Гройсман. Ми з ним достатньо відверто спілкуємося. Тут Верховна Рада взагалі жодного законопроекту не проголосувала в інтересах міст. Навпаки, пропонуються речі, які ускладнюють життя. Тому треба однозначно, щоб були вибори до Верховної Ради, але щоб були вибори не за закритими списками, як і сьогодні, а щоб були відкриті списки, щоб була можливість прийти і проголосувати, і вибрати, а не просто випустити пар. Але, знову ж таки, ви говорили про те, що маєте бажання закупити у місті Вінниця зброю. Хочу вам сказати, що ви в такій не зовсім зручній ситуації, адже вас можуть назвати навіть людина, яка сприяє карателям, які сьогодні діють на сході України. Якщо не вірите, пропоную подивитися невеличкий відеоматеріал російських ЗМІ, які вважають, що місто Вінниця спеціально зібрало вантаж для карателів на сході нашої України. Давайте подивимось. А вот содержание гуманитарной помощи, которую собирают по всей Украине для карательных войск, вызывает много вопросов. Снаряжение, отправленное на юго-восток страны на деньги населения, вряд ли можно использовать в мирной жизни. Эту тему продолжит Елена Копылова. Бронежилеты, технические фонари, приборы ночного видения. Представления о гуманитарной помощи на Украине, судя по всему, именно такие. В одной только Виннице собрали 6 тонн груза на нужды карателей на сумму 365 тысяч гривен. Везет эта колонна и лекарства, и продукты питания, но никому из мирных жителей Юго-Востока они не достанутся. Все на нужды военных, ведь они, по версии Киева, заняты благородным делом. Даром, что круглосуточно убивают ни в чем не повинных женщин и детей. Большей частью собранные средства поступали на банковские счета городской администрации. Также их сдавали депутаты местной рады и, конечно, сами жители города. Трудятся в поте лица и николаевские волонтеры. На народные деньги они купили 3 тепловизора. Каждый стоит около 5000 долларов. И на этом фоне спикер Рады Турчинов заявляет, что российская гуманитарная колонна – лишь прикрытие для поставок оружия ополченцам. А в городе Ровно армию решили снабдить за счет золотой молодежи. Деньги собирали в местном ночном клубе, а реакция людей, которые пришли туда отдохнуть и потанцевать, ничего не говорят. Зато называют собранную сумму и не делают секреты из того, на что ее потратят. Зашли в гламурное место. Помощь армии Ровно на этих выходных проводила сбор средств в ночном клубе «Лагуна». Представители клуба передали нам 5200 гривен для закупки амуниции для военных. В некоторых магазинах появились даже так называемые благотворительные корзины и перечень необходимых карателям предметов. Впрочем, тратят ли все полученные деньги по назначению – большой вопрос. Один из украинских интернет-порталов опубликовал вот такие фотографии. Утверждают, что это современные кевларовые шлемы. На самом деле – ржавые советские каски. Впрочем, далеко не все военные рвутся на фронт, а их близкие уже не стесняются выражать свое недовольство. В Одессе знак с надписью «Город-герой», ранее выкрашенный сторонниками Майдана в цвета украинского флага, облили красной краской. Во Львове и Житомире матери и жены военнослужащих пикетируют воинские части. А родственники бойцов 28-й механизированной бригады говорят, что Порошенко довел их буквально до отчаяния. Молодых ребят бросают на произвол судьбы без провизии и должного оснащения. Доходит до абсурда. Солдатам приходится есть сырую пшеницу и пить дождевую воду. Тратить на них бюджетные деньги государство не собирается. Елена Копылова, Шамиль Кирашев, Вести. Дійсно, да, нібито нашим українським військовим доводиться їсти сиру пшениці під дощову воду. І це при тому, що на початку цього сюжету говорили про те, як ми можемо допомагати кратерам. Власне, про що мова? Мова про те, що ми сьогодні бачимо не лише фізичну війну, так? Тобто військові дії. Війна ще йде в інформаційній сфері. На вашу думку, з огляду на відеоматеріали, як нам потрібно реагувати Україні? Тобто журналістам залишатися вірним своїй професії, об'єктивності, чесності, виваженості, там, балансу думок і таке інше? Чи все ж таки, ну, як то кажуть, клін кліном вишибає? Нам потрібно теж займатися якоюсь пропагандою? Я думаю, що це відео не міг передбачити ні Путін, ні його керівники в страшному сні. Тому що весь український народ піднявся на захист своєї держави і підтримку свого війська.
Нас у Львові бабці свою пенсію віддають, студенти стипендію, як мурахи ці всі бронежилети, каски возять. Через кордон. Да, ми більше 10 мільйонів зарезервували з міського бюджету, звільняємо всі сім'ї від квартплати, даємо кошти на закупівлю спецтехніки. Тобто ми всі разом, тому що нема сьогодні більшої теми поважності, чим АТО. А стосовно росіян, знаєте, вони програють цю війну. Це однозначно. Як нам бути в інформаційному плані? Говорити правду. Якщо ти говориш правду, ти робиш людей сильними. Якщо ти брешеш, ти робиш людей слабими. Нам потрібні сильні українці. Правда – це Бог. Правда завжди перемагає. Але, знову ж таки, правда обмежує нас, ставить нас в рамки. Той, хто бреше, може говорити будь-що. І ми дійсно бачимо сьогодні ситуацію, коли вони запустили бумеранг, який їх і покарає. Ви повинні це зрозуміти. Ви розумієте, про що вони говорять? Що весь український народ піднявся на підтримку свого війська. Це гордість за нашу державу насправді є. Вони показують свою безпомічність, вони фінансують мільярди озброєння тих бойовиків, а ми все рівно не здаємося. Ми далі ніколи двох не здамося. Областей не пускаємо навіть навпаки. І ми ніколи не здамося, тому що це наша земля, це наша держава. Ви дійсно праві в тому, що власне вінничани, як і львів'яни, як і вся Україна, люди піднялися на допомогу. Але, як правило, це робиться під гаслом, знаєте, перемога будь-якою ціною. Як ви ставитеся? Це не можна. Має бути перемога, але має бути перемога з найменшою кількістю людських втрат. 19 серпня ми у Львові приймали літак, 11 тіл наших вояків, і 9 з них загинули від граду. І в мене є запитання, якщо град стріляє з російської сторони на 20 кілометрів, то чи вартує наших вояків посилати під кордон, щоб наражати їх на небезпеку? Чи, можливо, треба подумати про закупівлю високоточної зброї, яка є тут у вас, в Вінниці, і якою можна наводити лад з терористами? Знаєте, сьогодні в світі все це є продумано. І сьогодні ми повинні дуже якісно озброювати нашу армію над сучасним озброєнням. І, власне, думати про виробництво його в нас тут в Україні і підтримувати нашого товаровиробника, тим більше, що він вже у вас є. Знову ж таки, ще трошки повернутися до співпраці між Львовом та Вінницею. Вже були деякі проекти, зокрема, коли, наприклад, Вінниця запроваджувала так звану транспортну реформу, ми консультувалися саме у вас. Але я знаю, що з певних причин все ж таки транспортна реформа у вас не відбулася. Чому? В чому стала от така проблема? Вона відбулася і відбулася дуже добре. Ми зменшили кількість перевізників, там більше 30 було, сьогодні є 5. І динаміка далі є дуже позитивна. Просто нам, можливо, не вдалося закупити необхідну кількість нового електротранспорту, як це Вінниця спрацювала оперативно ще з минулим урядом Миколи Яновича. Ми не змогли цього зробити, але плани наші дуже чіткі. Ще пріоритет – електротранспорт і розвиток інфраструктури, щоб люди були здорові і дихали свіжим повітрям. Ну, знову ж таки, Львів. Львів – це місто, яке у світі знають, маю на увазі, українське місто, яке у світі знають, мабуть, найкраще і найбільше. Якщо говорити про Вінницю, чи бачите ви в Вінниці подібну городу якісь перспективи так само туристичного міста? І на що б ви, от, наприклад, звернули увагу, розвивали які галузі? Тобто, що б ви порадили як людина, яка очолює найбільш відвідуваніше місто в Україні? Ну, безперечно, кожне місто повинно дбати про гармонійний розвиток людини і підтримувати всі галузі економіки, які є. Але якщо ми говоримо про туризм, є одна аксіома – 10% грошей світу крутяться в індустрії туризму. В нас в Україні десь, можливо, 0,1. І, безперечно, Вінниця має також в цьому великі перспективи. Нам важливо, щоб був український потік туристів, щоб був внутрішній туризм. У вас є прекрасні будівлі, яким треба давати цю функцію, яка історично була. От, наприклад, на вулиці Соборній у вас є приміщення колишнього прекрасного готелю «Савой». Там, наскільки я знаю, зараз хочуть зробити суд. Ви теж підслідковуєте цю ситуацію? Знаєте, це, якщо б там відбувся «Савой», то капіталізація би міста виросла на порядок, тому що це бренд є. Це би зразу розвинуло цю територію міста. Ще ряд інших будівель історичних, які треба реставрувати і такі робити осередки. Плюс дуже важливо в Вінниці будувати об'єкти нової, сучасної архітектури. Для цього треба запрошувати хороших архітекторів з світу,
щоб наші вчилися. І таким чином ви збудуєте певну атмосферу, що люди захочуть до вас їхати в більшості. Ну що, що сьогодні можна в Вінниці побачити? Є фонтан, є хороша атмосфера, але хотілося б, знаєте, щоб це був такий тур на 2-3 дні. Львів це може запропонувати, тому я пропоную, щоб ми, в принципі, були разом по багатьох напрямках. Тому що це наша можливість вижити в тій непростій ситуації, тому що, ще раз наголошую, ми є міста певної аномалії в нашій країні, де успіх став можливим. Знову ж таки, що говорили про будівництво нових архітектурних об'єктів, я знаю, що в Львові, центрі, в історичному центрі міста, заборонено будувати будь-які сучасні споруди. Тому що ви теж якби вирішили вже це питання. Тому що в нас, наприклад, навіть на центральній вулиці міста все ж таки точиться між деякими активістами, бізнесменами, все ж таки суперечки навіть стосовно тих самих вивісок, які йдуть в резонанс з усією архітектурою. Це дуже важливо, щоб все було естетично правильно. Якщо історична частина, то якщо і будується нова будівля, то це має бути пам'ятка архітектури 21 століття. Тому дуже важливо, хто запроектує, і дуже важливо, хто буде фінансувати. А взяти і вставити якусь там потвору, яка потім буде ображати місто і громадян, ні в якому разі не можна допускати. Треба бути дуже обережним, тому що цей історичний простір, який ми маємо, це діамант, який може нас годувати. Якщо говорити також про нагальні потреби, сьогодні маємо ситуацію, коли Україна просто вимушена економити енергоресурси, для того, щоб зима була як мінімум комфортною та теплою для нас. Наприклад, в Вінниці от вперше за дуже багато років влітку на один місяць відключила гарячу воду. Як Львів справляється от саме з завданням економити? Ну, ми гарячу воду у Львові не відключали, у нас гаряча вода є і буде. Тому що альтернатива в чому? Що людина ту саму воду буде гріти на газі і також буде використовуватися, тому це не зовсім є мудро. Щоб ви розуміли, газу, який Україна добуває власного, його цілком вистачає для населення. Якщо б ми почали впроваджувати ефективні енергозберігаючі технології, то цього газу було б достатньо і для виробництва. Сьогодні, якщо ми хочемо змін, то важливо, щоб уряд запропонував ціни на енергоносії на 10 років вперед, на вугілля, на газ, на електроенергетику. І тоді вже з точки зору економії ми будемо дивитися, в що інвестувати. А коли сьогодні ми не знаємо, яка буде завтра ціна, важко, в принципі, куди йти. Розумієте? Всі говорили, давайте в енергетику. Всі переходимо на електрокотли. А хтось аналізував, який рівень мереж, що зараз все порве, повилітає. Хтось це аналізував, тому треба бути дуже обережним до тої чи іншої думки чи пропозиції. Ну, знову ж таки, якщо говорити про альтернативні джерела енергії, альтернативну енергетику, чи є якісь проекти успішні у Львові? Ми хочемо на наших великих ТЕЦ дійсно уможливити використання того ж самого вугілля. Якщо говорити про сміття, також у нас в планах виробництво власне палива з сміття. Але це стане можливим тоді, коли ми почнемо ратифіковувати угоду, яку ми підписали про асоціацію з Європейським Союзом. Тому що я дивлюсь, що сьогодні робиться в країнах Прибалтики, в Польщі. Вони отримують дуже велику підтримку, власне, на проекти по енергозбереженню, на екологічні проекти. Тому дуже важливо, чим скоріше підписати, щоб парламент проголосував про цю угоду і почати її впроваджувати в життя. Тому що не залишається дуже мало часу, але сьогодні от на зустрічі з вінничанами ви сказали дуже цікаву думку про те, що якщо говорити про посади, що посади трохи змінює людину. Якщо не помиляюся, ви мер Львова з 2006 року. Як змінила вас посада мера? Як людини? Насправді, я завдячую такі можливості, тому що це найбільша честь, яка може бути, коли ти народився в місті і люди дали тобі можливість працювати. Працювати можна доти, доки є довіра. Львів'яни, вони дуже чутливі. Якщо щось не так, вони зразу тебе поправляють. І говорять це настільки голосно, що ти завжди почуєш. Тому треба завжди бути в тонусі. Але для мене сьогодні важливо, щоб був успіх по всіх містах, щоб був успіх в Україні. Тому що одне чи два міста, вони ситуацію кардинально не міняють. Тому сьогодні треба їхати, спілкуватися, пропонувати кращі практики, запрошувати до себе, бути разом. Наша сила в єдності. Дякую вам. Дякую, пане Андрію. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із мером міста Львів Андрієм Садовим. Я нагадую, ви дивилися програму «На часі». Залишайтеся на нашому каналі з нами. Завжди цікаво та пізнавально. Ще побачимось.